Як працюватиме транспорт у Києві, міська влада столиці вже вирішила, ані метро, ані наземні перевезення не зупинятимуть, але обмежать кількість пасажирів. У режимі карантину столиця, я нагадаю, живе ще від суботи. Мерія запровадила його, не чекаючи офіційного рішення уряду. Як кияни дотримуються обмежень, перевірила Марія Кагал. У столиці знову березневий локдаун. Торговельно-розважальні центри, кінотеатри та інші заклади культури закриті. Релігійні богослужіння лише за умови одна людина на 10 квадратних метрів. Масові заходи заборонені. Уже другий рік підряд я не можу нормально відпразнувати день рождення із-за локдауна. Хотілося б сходити в ресторан або сходити на шопінг, там побалувати себе. Ну нічого, будемо приспосаблюватися опять к этому карантину. Хоч святкувати день народження найближчі 3 тижні буде ніде, зате б'юті-процедурами можна себе потішити, оскільки салони краси працюють тільки за попереднім записом. Робота спортзалів також дозволена, але без групових занять. А от заклади харчування знову пристосовуються до вже звичних обмежень. Продають лише на виніс. Ми працюємо в режимі магазину, але ще з сьогоднішнього дня відкрили такий міні-буфет. Трошки-трошки зовсім відчувається, що постійних гостей стало трішки менше. Магазини працюють тільки на продаж продуктів, товарів для тварин, а також засобів гігієни та побутової хімії. Громадський транспорт у столиці поки що курсує у звичному режимі, але салони наповнені не більше, ніж наполовину. Водії кажуть, з початком карантину людей поменшало. Ну, вони ж розуміють, що не можна, то ж по радіо говорять, по телевізору. Пенсіонерів більше стало. А якщо дуже багато людей? То ми закриваємо двері. Та не всі пасажири схвалюють аж такі категоричні обмеження. Треба обмежувати, ну, треба, щоб то саме, люди їздили по сидіннях, а то сидіння свободне, а вони то сам не бере людей. Ми, що це за таке? А місто ще там з десяток пустих. Як так можна це саме? Я розумію, стоячих ні, а сидячих же є десь сісти. У метро також контролюватимуть кількість пасажирів. У години пік там зачинятимуть частину дверей до вестибюлів станції і в такий спосіб сподіваються зменшити потік людей. Обмеження також торкнуться закладів освіти. Студенти та школярі після канікул навчатимуться дистанційно. А от дитячі садки працюватимуть без змін. Марія Кагал, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер.